Сьогоднішня дата, 13 жовтня, несе у собі не лише відлік років, а й глибокий символізм боротьби за нашу свободу, за нашу українську націю. Рівно 33 роки тому, 13 жовтня 1991 року, після проголошення незалежності України, група однодумців зібралася, щоб стати голосом ідеї нації. Створити таку політичну силу, яка б не лише реагувала на виклики часу, а й захищала інтереси українців. Так народилася наша політична сила, наша партія СНПУ, яка згодом у 2004 році стала Всеукраїнським об'єднанням «Свобода». Тоді, далекого 1991 року, коли тодішні патріоти називали московитів братнім народом, а Москву стратегічним партнером, ми, українські націоналісти, наголошували у своїй програмі: Москва є нашим одвічним ворогом. Дозвольте процитувати програму нашої політичної сили 91-го року. Вважаємо російську державу причиною усіх бід в Україні. Росія, яка є традиційно відсталою щодо Європи, насильно втягнувши Україну в сферу свого впливу, на декілька століть відрізала більшу частину України від здобутків європейської цивілізації в політиці, економіці, культурі і побуті. Боротьба з промосковськими настроями і московським впливом в Україні є одне з першочергових завдань нашої політичної сили – СНПУ, а тепер Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Я повторюю, товариство, це 33 роки тому, 1991 рік. І ми є ровесниками незалежності України, адже ми почали свій шлях разом із відновленням української державності, будучи на той час активними учасниками національно-визвольної революції 1989-91 років. Коли ми стояли на початку цього шляху, нам тоді казали патріоти-демократи: «Хлопці, подивіться в вікно, там вже демократія. Який націоналізм? Ви ж печерні націоналісти, про що ви говорите?» Хтось говорив, що в час національних ідей вже минув, і що наш світогляд є неактуальним, і що ми не маємо жодних шансів, що незалежність вже здобута і потреби в подальшій боротьбі за національні інтереси немає. Але ми знали завжди, справжня свобода – це не просто слово на папері, це стан душі, це боротьба кожного дня за те, щоб наш народ жив у вільній, сильній і справедливій Україні. І ось тепер, через 33 роки, абсолютно очевидно, що ця боротьба є незавершеною. Навпаки, ми всі зараз як нація відчуваємо і розуміємо, що ця боротьба вийшла на новий, найжорстокіший етап – війну, яка стала для нас викликом нашого існування. Ту війну, до якої ми, члени «Свободи», закликали бути готовими, коли багато хто не вірив в загрозу з боку Московії. От як історія повторюється, товариство, в далекому 18-му році, на початку створення Української Народної Республіки, правонаступником якої є сучасна українська держава, бо УССР була окупаційною адміністрацією Москви, деякі тодішні українські державні діячі твердили, що вони ніколи не нападуть на Україну, бо свято вірили в большевицькі, ленінські, так звані побрехеньки. Точно так, як і багато сучасних патріотів, так званих, переконували тоді суспільство, що московити є нашими стратегічними партнерами, звинувачуючи нас на початку 90-х років, «Свободу», в нагнітанні ситуації. Чому наші ідеї досі є актуальними, а застереження справдилися? Відповідь є абсолютно проста. Тому що правда, незалежність і національна гідність – це ті цінності, які не мають терміну давності. Ми завжди знали, що ключ до сильної України – це національна ідентичність, єдність, готовність захищати своє. Ми твердили про це, коли Україна тільки починала своє відродження. І переконуємо в цьому вже зараз, коли наші міста і села палають під обстрілами ворога.
переконуємо і воюємо, виганяємо ворога з нашої української землі. І коли зараз, в найважчий час для України, дехто намагається нав'язати українцям ментально чужі для нас ідеї, коли героями пробують зробити ухилянтів, дезертирів, ми твердо стоїмо на своєму. Націоналізм – це глибоке переконання в тому, що лише той, хто любить свій народ, зможе його захистити. І сьогодні кожен з вас, товариство, хто взяв до рук зброю, хто став волонтером чи допомагає війську, всі є живим втіленням цієї ідеї. Бо націоналізм – це любов. Це чин. Це служіння Україні тут і зараз. Найбільш красномовним свідченням сили нашого товариства, що ми не лише сповідуємо свої ідеї, але й діємо, є те, що тисячі членів свободи зараз на передовій. Серед них є ті герої, які загинули, захищаючи Україну. Вже 252 наших побратимів і посестер, які віддали своє життя на мілітарному і світоглядовому фронті. Ми сьогодні вшановуємо їхню пам'ять і водночас маємо святий обов'язок помститися за кожного із них. Кожен із нас знає, що ця війна не лише за території та ресурси. Ворог намагається знищити нашу ідентичність, розділити нас, посіяти страх і зневіру. Але ми є незламними. Ми, як і 33 роки тому, на крок попереду. Ми вже не тільки бачимо небезпеку, але й успішно знищуємо ворога. Сьогодні нація більш, як раніше, об'єднана під прапором боротьби. І саме це товариство робить нас сильнішими. Сьогодні перед нами стоїть нове завдання. Не лише відстояти нашу державу, а й відродити націю після перемоги. Ми повинні відбудувати не тільки зруйновані міста і села, але й душі тих, хто пережив жахи цієї війни. І саме тут наш світогляд, ідея нації, знову стане вирішальним. Лише на основі національної єдності, глибокої любові до України та гордості за своє коріння ми зможемо утвердити сильну, справді сильну Україну. Всеукраїнське об'єднання «Свобода» не змінює своїх переконань. В залежності від ситуації чи політичної кон'юнктури. Ми завжди стояли на варті національних інтересів, боролися за українську державу, і сьогодні у ці найважчі часи ми показали усім, наш шлях – це єдиний ключ до українського майбутнього. Це шлях боротьби, і він не завершиться перемогою на полі бою. Він продовжиться в будівництві нової, сильної, незалежної і процвітаючої України. Зі святом усіх причетних! Нам, в Свободі, сьогодні 33 роки. Отож, несімо цей стяг української звитяги заради наших дітей і заради наших внуків, заради великої, сильної, могутньої України. Слава Україні! Слава нашим героям! Слава кожному з вас, хто стоїть за свободу і незалежність України! І перемога буде! І Москва впаде! Є свобода! Буде Україна!